Вітаю, інформаційний день на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. Одягнутися у власну самобутність або чого ми ще не знаємо про український національний костюм. Ми будемо говорити з нашою гостею, відома колекціонерка, дизайнер пані Роксоляна Шемчук, гість нашої студії. Пані Роксоляно, вітаємо вас. Знову раді бачити в нашій студії. Навзаєм. Сьогодні етногалерея вже тисяч екземплярів налічує. Так, це величезна кількість. Навіть важко уявити, як це все просто вміщається там в цьому приміщенні. Але дайте розкажіть, що було першим, яка саме перша була модель вашій колекції? Ну, якщо бути точним, то не тисячу, а тисячі. Тисячі. Я перепрошую. Так, якщо брати всі елементи одягу. Ну, вперше я вже розказувала про це, що першу сорочку було куплено на Червоній Руті 89-го року. Навіть не сорочку, а буковинський стрій. Ми поїхали тоді в складі молодіжних організацій. Я була тоді, належала, мала честь належати до визвольного руху молодіжного визвольного руху 90-х. І була величезна мрія мати автентичний стрій. І нам хтось підказав, що на Червоній Руті, по селах, на Буковині ще можна знайти. От ви їдете на Червону Руту, підіть по селах і там можна придбати ще. Ти вже студенткою була ті часи? Так, я була студенткою. Пристрій розпочалася такі рані роки університетські. І в цього року якраз було 30 років в Червоній Руті, вересні місяці, і якраз цього року було 30 років з того моменту, як я купила свій перший стрій. Як пізніше вдавалося знаходитися ці унікальні вироби? Так, отак і доводилося їздити по селах, знайомитися з бабусями, пити з ними чай, випрошувати сорочки? Ну, не тільки пити з ними чай, це треба розуміти, що в той час не було по Карпатах, скажімо, чи по Буковині, де ми їздили, чи по Західному Поділлі, ні готелів, ні в нас не було мобільних телефонів, не було інтернету. Ми фактично їхали просто часом попутками, часом якимись автобусами, рейсами, електричками. Їхали в перше краще село, ми розробляли, такі були етнографічні експедиції, ми розробляли маршрути. І ми не знали заздалегідь, де ми будемо ночувати. Ми просилися до людей ночувати. Дуже часто ми їли, ми просто пили молоко прямо от свіженьке з-під корови і їли випечений щойно хліб в далеких селах. І це такі були, звичайно, незабутні враження. І я думаю, в мене надзвичайна любов до Карпат, до української природи. І я думаю, що оцей потяг, він сформований, власне, тим, що ми бачили тоді в тих експедиціях. Ми бачили, помимо неймовірних пейзажів, які словами не передаш, які навіть фотографія, художня фотографія дуже слабо відтворить, тому що вони мінялися там щохвилинно, неймовірні заходи сонця. Я думаю, що це ще сформовано тими образами людей, з якими ми мали щастя на той час спілкуватися. Ми переймали ще ту якусь таку правдиву історію. Ми говорили ще з безпосередніми носіями того чи іншого одягу, який, скажімо, був, бо були старенькі бабусі, які ще ходили, які ще робили цей одяг, або ще могли розказати про те, що цей одяг їхніх бабусь або матерів. І це, звичайно, було незабутнє враження, і, звичайно, це скарбниця знань, яка пізніше тільки поповнювалася як базу, як таку, то все-таки отримали в етнографічних експедиціях. Знаєте, я собі зараз просто згадала те, що відомий колекціонер Іван Гречко, який збирав ікони на склі, Покуцькі, так? Він точно так само їздив в експедиції, ночував там тих гуцулів, просив в них ці образи, там вони не розуміли їхньої цінності. Сьогодні це національні скарби на мільйони-мільйони доларів. Так само, напевно, з вишиванками буде вашими. Напевно, не тільки моїми, але я впевнена, що буде. Чи взагалі сьогодні розуміють українці цінність цих строїв? Чи розуміли тоді їх, ці власниці тих сорочок, в чому цінність, так? Далеко не всі, напевно, так? І так, рівно ж так само, як і зараз, далеко не всі розуміють, що бути власником тієї чи іншої речі, які вже 100 років, це є велика честь і велика відповідальність. Бо часом зіштовхуються, правда, зараз дедалі менше. Але часом люди, які мають, скажімо, сорочку, яка там чи полиняла, чи вже зносилася за якийсь час, яка є шедевром народного мистецтва, вони вважають, що якщо вони заплатили за неї гроші, то вони можуть нею розпоряджатися будь-як. Там, різати, перешивати, шити якісь там новомодні сукні, орамлювати тією вишивкою. Насправді потрібно розуміти, і зараз, на щастя, є велика пропаганда і великий поступ в тій справі, що
мати, ну, мати сорочку, давню річ, так, або стрій, або головний убір, будь-що з того, що належить українському народу, українській автентиці, це дуже відповідально. І що наше завдання – передати, донести це до наступних поколінь. Тому що цього, ця криниця, яка вважалася ще 30 років тому безмежною, вона маліє просто на очах. І треба просто зберегти. Просто зберегти і донести. А вишивають сьогодні ще українки сорочки? Є ще там посада, зберігається ця традиція, як колись була? Чи вже такі йдуть на вернісаж, купляють там дешеві фабричні? Навіть в гіршому варіанті це китайські, так, вишивки. Аби була вишиванка. Звичайно, що є категорія. Зараз потрібно розуміти, що у 21 столітті люди мають великий вибір, яку вишиванку собі купити. І кожен має на це право. Хтось хоче взяти недорогу футболку з вишитою якоюсь там символікою, яка там, можливо, вироблена в Китаї, але вона коштує, відповідно, копійки. Має на це право, бо це також є буденна самоідентифікація. Коли хтось, я ще 10 років тому стверджувала, що вже так не вишивають, як колись. Я це стверджувала, я зразу бачила. Це коли на ліву сторону і на праву майже однаково, так? Навіть не в тому плані. Як правило, просто примітивність крою, полотна, ниток, швів, бо техніки шиття було в Україні дуже багато. Але зараз я вже можу з великою такою радістю стверджувати, що вже вишивають так, як колись. Тих людей небагато. Майстрині відтворили по крупинках, відтворили давні техніки, які вважалися вже втраченими і забутими. Є люди, які докладають титанічних зусиль для того, щоб відновити нові шви, щоб дотриматися тої правильності, тої харизми старої сорочки. А з другого боку, є дуже багато гарних модельєрів, сучасних модельєрів, які також творять вишиванку 21 століття. Тобто ми не можемо зупинятися на архаїці 19-го, там, скажімо, початку 20-го століття. Наше покоління також повинно внести якийсь свій внесок у розвиток цієї культури, тому що нація, мова, вишиванка, театр, свої вони мотиви, всі, так, звичайно, свій дух вони всі розвивають, звичайно, життя. Звичайно, ми повинні бути якось, але інша справа, що нам не повинно бути соромно за це перед нашими поколіннями попередніми. Ми повинні бути гідними тої культури і поруч, скажімо, з якоюсь машинною вишивкою, з якимись новотворами, такими як стилізованими, так, повинні бути дійсно гарні харизматичні речі, які будуть викликати захоплення і в наступних поколіннях. Тримати високий формат вишиванки. Звичайно, і високу планку. Пані Роксоляно, пропоную подивитися відео вашої колекції. Зараз продовжимо нашу розмову.
питання, Роксоляно, не лише одяг це був, так, а власне витвір мистецтва, ви нам сказали трошки в перерві між показом фільму. Так, ну треба розуміти, що різні люди колекціонують різні речі. Є люди, які колекціонують етнографію, тобто це є речі буденного вжитку, речі, які не можна назвати витвором народного мистецтва, але є свідченням того, що носили, скажімо, в будний день чи бідніші люди в 100 років тому, там, чи 150 років тому. Я, власне, бачу свою місію своєї колекції показати красу святкового одягу, який захоплює, який вражає не тільки людей, українців чи українського походження, який вражає весь світ. Я це знаю, я бачу, як люди приходять різних національностей зі всього світу до нас в галерею. І я, власне, поставила собі на мету залишити в колекції свої, бо я зрозуміла, не можна осягнути неосяжного. Я раніше і якісь там і писанки, і предмети побуту збирала, а пізніше я зупинилася все-таки на одязі, на аксесуарах, звичайно, тому що без прикрас, без головних уборів не відкривається повна краса і гармонія українського стилю. І я намагаюся все-таки виокремити, звичайно, етнографію від шедеврів народного мистецтва. Ну, мені здається, що мені це вдається. Є вже якісь витвори, сорочки, які вже є втрачені для України, і, можливо, тільки завдяки вашій колекції вони є збережені? Ну, взагалі, знаєте, кожна сорочка, якщо вона й колекційна, в тому сенсі, якому я сказала, вона є фактично неповторною. І були, звичайно, сорочки, які потрапляли до мене в жахливому стані, яким вже там кури стелили, які під ногами вже були. Є кілька речей, які повернуті з-за кордону. І ці речі, вони неповторні, але часами вони приходили в такому стані, що я купувала їх, а потім думала, навіщо я за таку, взагалі за шматку дала такі гроші. Але я там десь себе переконала, що якщо я її не куплю, якщо я не, вона буде втрачена абсолютно, а так є шанс її зберегти, і після реставрації вони стають, як правило, якщо вже я, бо як правило, хочеться, звичайно, взяти в гідному стані річ. І якщо вже я взяла в такому стані, страшенному, це означало, що це справді був якийсь витвір народного мистецтва, якщо я не змогла від нього відмовитися. І пізніше, після реставрації, часом тривалої дуже реставрації, вони дійсно ставали перлинами колекції. І зараз в студії це важко показати, але коли ви прийдете до мене наступного разу, я обов'язково зверну увагу ваші на ті сорочки. Зараз вони експонуються, зараз вони показані в гідному стані. Якщо не розказати їхню історію, люди можуть навіть не підозрювати, що вони вже повернулися від небуття. Але знову ж таки, і саме ті сорочки стають дуже теплими і рідними, тому що ти розумієш, що ти доклався до майже втраченого, і ти повернув його з небуття. І це якийсь такий особливий викликає ще. І коли там думки йдуть далі, думаю, напевно, там господиня тієї сорочки, яка ночей не спала і працювала над нею, вкладала свою душу, вона, напевно, десь на небі зараз посміхається, що ця сорочка милує око. Є енергія в 21-му столітті. Є дуже багато таких втрачених сорочок, які відреставровані, і вже їх відшили. Тобто вони дістали нове життя. Тобто оригінали зберігаються в колекції, а вже сам зір репліки, копії їх вже пішли до людей. І мені люди в соцмережах пишуть дуже багато про це, і це також особливо приємно. Чудово. Пані Роксоляно, у Львові буде якась унікальна акція. Давайте трошки розкажіть за неї. Так, у нас буде День людей поважного віку. І вас запросили, власне, брати участь, долучитися до цього дня. Розкажіть, що буде відбуватися? Я починаю в Палаці мистецтв 3 жовтня, це міжнародний день. Буде цілий комплекс заходів, і, напевно, я би хотіла звернутися. Я не належу до організаторів, я там виступаю в ролі спікера, доповідача, але я звертаюся до людей. Не люблю літнього віку. Літній вік, він такий, ставить якусь таку сумну галочку на віці людей. Але насправді я бачила дуже багато молодих людей зі старечою психологією, зі сумом в очах, а бачила дуже багато людей поважного віку, або там, скажімо, не будемо казати за, просто сивочолих людей, в яких було стільки життя, стільки драйву і стільки енергії, що вони ще могли би
ну, їм ще могли би позаздрити дуже багато 18-річних. І та межа похилого чи літнього віку, вона є така дуже відносна. Тому мені подобалася тега в Фейсбуці, здається, я прочитала, «Сиві та щасливі». А, от, дуже гарно. Це гарно, так. І, відповідно, мене запросили розказати, бо в нас вже був досвід, ми в нашій галереї робили таку соціальну екскурсію для людей, які гуртуються, які хочуть пізнавати. І мене несподівано запросили бути там чи не головним спікером почати. Я радо погодилася, бо в такому віці, коли вже сивіє чоло, часто виростають діти, часто ми втрачаємо в друзів, ну, або губимо їх, або вони йдуть в кращі світи, чи там супутників життя. І насправді необхідно мати середовище, а вже стаємо вибагливими до спілкування, до вибору середовища. І дуже гарно, коли створюються умови, де люди можуть не бути самотніми, де можуть подружитися з кимось, відчути, що таких є людей багато, які можуть мати гарні акції, які можуть спілкуватися. Не так, сидіти в ізоляції, а бути соціально активними. Я, там цілий, угу, цілий комплекс заходів є. Розкажіть нам таких два таких найважливіших, які не можна просто пропустити. Там насправді це варто зайти, подивитися в пресі. Я думаю, що медіапідтримка буде, в інтернеті є. Там, наприклад, будуть дискотека для таких людей. Ну, буде цей захід, де я запрошена о 12-й годині на Палац Потоцьких. Буде виставка робіт також, там буде кілька екземплярів, всю галерею не перенесеш, буде кілька екземплярів виставлено, я розкажу трошки про історію українського строю, пізніше буде також розповідь про усучаснення, про сучасні тенденції української моди, і пізніше буде така культурна програма. Тобто я думаю, що це вхід вільний, безкоштовно, і я думаю, що для багатьох наших слухачів і глядачів буде це цікавим. В п'ятниця, 3 жовтня, 12 година у Палаці мистецтв. Можливо, прийдуть до вас вишивальниці, або хтось прийметься виставкою, захоче ласкаво принести якусь свою стару сорочку вишиту, яка є унікальна. Абсолютно, абсолютно. Поповнить колекцію, пані Роксоляна. Я готова або хоча б відзнімкувати. І так, і дуже часто люди приносять свої такі надбання, свій спадок для того, щоб ідентифікувати, бо дуже часто люди хочуть знати, щоб який регіон. Так, і не забули, я це радо і не роблю. Пропало. Так. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі, пані Роксоляно. Роксоляна Шемчук, відома українська мисткиня, колекціонерка, громадська діячка, була гостею нашої студії. Це інформаційний день. В студії для вас працює Ярина Матвіїв.